Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму «Сумдипу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Дев'ята за ліком всеукраїнська науково-практична конференція з міжнародною участю «Освіта і здоров'я» відбулася 2 квітня на базі кафедри медико-біологічних основ фізичної культури. Її співорганізаторами стали інформаційно-методичний центр управління освіти і науки Сумської міської ради, Інститут громадського здоров'я імені Марзєєва Національної академії медичних наук України, Гомельський державний університет імені Франциска Скоріни Республіки Білорусь і Сумська дитяча художня школа імені Лисенка. Участь у роботі конференції у рамках роботи ресурсного центру «Школа педагогіки здоров'я» взяли фахівці з практично усієї України, а також гості з Білорусі і Польщі. Серед 230 учасників – 8 докторів наук. А йшлося у доповідях на пленарній частині про фізичне, психічне, соціальне і духовне здоров'я дітей, підлітків та молоді. Медико-соціальні аспекти репродуктивного потенціалу молодих українців. Гігієнічні аспекти організації освітнього процесу у навчальних закладах різного типу. Медико-біологічні та психолого-педагогічні проблеми, фізичне виховання і спорту дітей, підлітків та молоді. Обговорювалися сучасні підходи до створення здоров'язбережувального середовища у закладах освіти та професійній діяльності, донозологічну діагностику як засіб оцінки та прогнозування індивідуального та популяційного здоров'я, методологічні засади та методичні підходи викладання дисциплін медико-біологічного блоку у закладах вищої освіти тощо. Завершили роботу науково-практичної конференції кілька цікавих майстер-класів, зокрема, використання активного слухання класичної музики у здоров'язбережувальній програмі закладу освіти, який учасникам конференції презентувала вчитель музичного мистецтва першої категорії навчально-виховного комплексу «Райдуга» Ірина Істраніна. А фахівці кафедри медико-біологічних основ фізичної культури, яку очолює доктор медичних наук професор Ірина Калиниченко, вже готують нову зустріч з освітянами міста і області, обіцяючи, що вона буде не менш цікавою і змістовною. Науково-методична сесія для викладачів і старшокласників загальноосвітніх шкіл міста і області у рамках фестивалю «Актуальні питання фізико-математичної освіти» в контексті концепції «Нова українська школа» відбулася на базі фізико-математичного факультету. Вона четверта за ліком, ця науково-методична сесія, і головна мета спілкування провідних викладачів Макаренківського фізмату з практичними вчителями фізики, математики і інформатики – ознайомити їх з останніми новинками у світі точних наук, дати роз'яснення сучасних методів навчання дисциплінам фізико-математичного напрямку. Відзначу, що вчителів математики на весняній сесії 118, фізиків – 49, інформатиків – 52. Основна увага на лекціях, а їх цілих 3 пари за навчальний день, приділяється завданням з математичними параметрами, різноманітними завданнями з геометрії тощо. Крім того, зміни у програмах за новими підручниками для 5-10 класів і адаптація усього комплексу знань до сучасних вимог концепції нової української школи згідно європейських стандартів. У інших аудиторіях понад 200 старшокласників, які з користю використовують час весняних канікул. На відміну від своїх вчителів, для яких підвищення кваліфікації вкрай важливе з огляду на державну підсумкову атестацію, майбутнім абітурієнтам фізико-математичного факультету не менш важливо підготуватися до успішної здачі зовнішнього незалежного оцінювання, а це вже зовсім скоро. Старанно працювали і перші, і другі, тож принаймні на найближчу перспективу актуальних питань фізико-математичної освіти в контексті концепції нової української школи і у вчителів, і у учнів поменшає. Сумська обласна наукова універсальна бібліотека цими днями прийняла учасників регіональної науково-практичної конференції «Сумщина туристична. Дороги вражень. Активний туризм». Організована вона професорсько-викладацьким складом кафедри туризму і готельно-ресторанного сервісу Навчально-наукового інституту фізичної культури, а присвячена 95-річчю утворення СумДПУ імені Макаренка, яке колектив університету відзначатиме у грудні поточного року.
Участь у роботі конференції взяли представники органів державної влади у галузі туризму, представники спортивних організацій, студенти спеціальностей туризм, фізична культура, фізична терапія, ерготерапія 1-5 курсів СумДПУ імені Макаренка. Серед проблем організації діяльності у сфері активного туризму на Сумщині, обговорюваних учасниками конференції, впровадження цікавих, інноваційних масових заходів з активного туризму в Сумському регіоні, залучення органів державної влади, громадських організацій, підприємств туристичного бізнесу до організації активного туризму на Сумщині. Організатори конференції сподіваються, що актуальні питання, підняті науковцями, представниками органів державної влади, громадськими діячами щодо розвитку активних видів туризму, знайдуть своє відображення у діяльності зацікавлених структур і зможуть зробити Сумщину привабливою для туристського відвідування, оскільки Сумський регіон багатий на природні об'єкти та історико-культурні пам'ятки. Передостаннього березневого дня студенти, викладачі, співробітники і випускники фізико-математичного факультету Педагогічного університету відзначили традиційне загальнофакультетське свято. День фізмату святкувався 42-й раз, і це без ніякого перебільшення свято не лише для тих, хто обрав своєю спеціальністю фізику, математику, інформатику чи економіку. Як гостями, так і безпосередніми учасниками свята, а це понад 500 чоловік, були представники усіх курсів фізико-математичного, інших факультетів і інститутів СумДПУ, керівництво університету, представники інших закладів вищої освіти обласного центру, школярі сумських шкіл, які вже визначилися з тим, де продовжать своє навчання. За традицією, день фізмату готують студенти 5-го курсу, і цьогорічне фізмат-шоу відбулося традиційно креативним з низкою гумористичних номерів, конкурсів, музичних номерів, веселими шаржами і пародіями на викладачів від студентів, виступом вихованців дитячого соціально-педагогічного центру «Сигнал» під керівництвом Євгена Анохіна, фотосесію з улюбленими викладачами. Цьогорічне фізмат-шоу вдалося на славу. Позитивних емоцій його учасникам вистачить до чергового вже 43-го за ліком, яке неодмінно відбудеться наприкінці березня 2020-го. Кафедра всесвітньої історії, міжнародних відносин та методики навчання суспільних дисциплін останніх березневих днів провела 6-ту за ліком всеукраїнську науково-практичну конференцію «Актуальні питання, методики викладання суспільних та гуманітарних дисциплін в умовах розбудови сучасної школи». Партнерами організаторів стали Інститут педагогіки Національної академії педагогічних наук України, факультет історичної освіти Національного педагогічного університету імені Драгоманова, історичний факультет Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, навчально-методичний центр професійно-технічної освіти в Сумській області та інформаційно-методичний центр управління освіти і науки Сумської міської ради. Цього року прагнення розв'язати глобальні проблеми методики викладання суспільних та гуманітарних дисциплін в умовах розбудови нової української школи об'єднали понад 250 учасників, серед яких провідні науковці, методисти з навчальних закладів різних регіонів України, студенти та викладачі закладів вищої освіти Києва, Миколаєва, Одеси, Полтави, Кропивницького, Горлівки, Сум. На пленарному засіданні було виголошено низку важливих доповідей, що стосувалися різних аспектів викладання суспільних та гуманітарних дисциплін, зокрема особливостей проєктування сучасного підручника з історії, компетентісно орієнтованих методів навчання філософії в системі викладання історії та громадянської освіти в ліцеї, шляхів формування інклюзивної компетентності педагогів закладів загальної середньої освіти. Не менш важливі проблеми методики викладання суспільних та гуманітарних дисциплін були обговорені на секційних засіданнях. Йшлося про сучасні підходи до викладання всесвітньої історії у старшій школі на базі нової програми для 10-11 класів, громадянську освіту як предмет суспільнознавчого циклу нової української школи, інтеграцію засобів медіаосвіти у вивченні всесвітньої історії, а також гносеологічні можливості в сучасному освітньому дискурсі. У програмі конференції було проведено 2 виїзних засідання та 4 майстер-класи для викладачів історії та суспільнознавчих дисциплін закладів загальної середньої освіти.
У четвер в навчально-науковому інституті педагогіки та психології відбувся традиційний конкурс «Міс і містер ІПП-2019». Організатори вирішили дати можливість проявити себе як представницям кращої половини людства, визначивши найвродливішу, найчарівнішу і найрозумнішу, так і тим, хто вважає себе найвідважнішим, наймужнішими і ще з десяток найрізноманітніших «най», аби кращого з них друзі і знайомі впродовж наступного року шанобливо вітали «містер». Тож, 6 пар претендентів на корону і булаву – Анастасія Литюка і Артем Дубровін, Катерина Самонова і Кирила Шульженко, Катерина Лисенко і Сергій Рубан, Анна Мозгова і Сергій Бусенко, Аліна Островська і Денис Москаленко і нарешті Катерина Голуб і Владислав Буйволенко. Вони демонстрували презентаційне відео, танцювали, стисло і креативно намагалися відповісти на запитання ведучих, тішили глядачів і вельми вибагливих членів журі дефіле у вечірніх сукнях і стильних костюмах. Величезна кількість спонсорів конкурсу «Міс і містер ІПП-2019» дала можливість відзначити кожного з учасників шоу певним подарунком і титулом на кшталт «Міс елегантність», «Міс ніжність», «Містер кінозірка» чи, скажімо, «Містер ерудованість». А от і головні лауреати. Кращою парою конкурсу «Міс і містер ІПП-2019» члени журі визнали пару номер 6 – Катерину Голуб і Владислава Буйволенка. Вона, до речі, стала першою віце-міс Інституту педагогіки і психології, а він удостоєний титула «Містер кінозірка». А далі – магія цифр чи збіг обставин. Кирило Шульженко з пари номер 2, який вважає, що птахи злітають вище, коли летять проти вітру, став містером Інституту педагогіки і психології 2019, одержавши від свого попередника на цій посаді відповідну атрибутику. А міс Інституту педагогіки і психології 2019 стала, і хто б ви думали, його партнерка у цій же другій парі, керівник інститутського танцювального колективу «Ice Salt», відмінниця навчання Катерина Самонова, з життєвим кредо «Кожна секунда – це частина життя, а його треба прожити гідно». Обидва головні лауреати ледь витримали шалений тиск шанувальників свого незрівнянного таланту, який оптом і вроздріб вітали їх з перемогою. Обидва ще не оговталися від приємного шоку. Обох їх я щиро вітаю з цим визнанням їхнього потенціалу, зичу успіхів у навчанні і особистому житті. Отже, черговий випуск програми «Сумдепо онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!